За останню добу на Сумщині виявили ще 3 випадки зараження COVID-19. Одна із захворілих – жителька міста Суми. Інші 2 – Білопільського та Тростянецького районів. З цих 3 випадків – 2 у медичних працівників. Одна з пацієнток – 69-річна колега раніше захворілої медсестри, що працювала у Сумській центральній міській лікарні. Також коронавірус підтвердили у 27-річної медичної сестри з Центру реабілітації учасників бойових дій Сумської міської ради. Третій випадок коронавірусу за останню добу підтвердили у 63-річної мешканки села Горобівка Білопільського району.